Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї 5 уже вас. Купляла вам гостинчика за гривник. Топила піч і порилась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться. Гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця. І мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював. От і їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрелі, вона ходила в степ на буряки. А от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо. Небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати. Вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати? Навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювати Шуряк. Вона сказала: перестань, бо вижену. У тебе, каже, небо, як сіряк. Якийсь художник у роки голодні. Зробити небо взявся за харчі. Були у нього пензли богогодні. Став на ослін, отсунув рогачі. В нього й хмари вигинали зміями. Уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: ні, ви не зумієте. Злізайте, каже. Небо не таке. Вона тим небом у тій хаті марила. Вона така була ще молода. Та якось так, то не знайшлося маляра. Все якось так, то горе, то біда. І висвітали писані тарелі. І плакав батько, і плели роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.